Сучасний ремонт та новітнє обладнання. У Кам'янській лікарні номер 7 після капремонту відкрили відділення терапії. Там перебуватимуть пацієнти із хворобами серцево-судинної, бронхолегеневої системи та онкохворі. Як змінився заклад, дивіться в наступному сюжеті. Пан Павло має проблеми з серцем, тому час від часу вимушений проходити лікування. Говорить, подекуди на лікарняному ліжку проводить до 2 тижнів. Чоловік радіє, в оновленому медзакладі і стіни допомагатимуть швидше одужати. Кілька років тому був в лікарні, то це небо і земля. Зараз, звісно, приємно і ходити, і дивитися вокруг. Раніше приміщення було, ну, як в Совєтському Союзі. Крашеные стены облезлые, вот, полы не совсем ровные, уже линолеум старый. Ну, сейчас намного удобнее стало. Терапевтичне відділення відкрили у 70-х роках минулого століття. І з того часу жодного разу не реконструювали, розповіла завідувачка відділення Олена Ренцевич. У відділенні з'явилися нові зручні меблі та сучасне обладнання, необхідне для лікування хворих. Це кисневі концентратори, які вкрай необхідні наразі і для терапевтичних хворих, і в епідемію ковіда також. Це пульсоксиметри, це різноманітне лабораторне обладнання, яким ми користуємося. Терапевтичне відділення лікарні номер 7 розраховане на 500 пацієнтів. Тут лікарюють людей із проблемами шлунково-кишкового тракту, хворобами нирок, серцево-судинної і бронхолегеневої системи та онкохворих. Це має велике соціальне значення, тому що для того, щоб пацієнт скоріше виздоровлював, умови, в яких він перебуває, це дуже важливо. Тому як працювати медичним працівникам, а зараз вони працюють в дуже напруженому режимі, так і нашим пацієнтам перебувати в таких умовах зручніше. На реконструкцію відділення виділили 7,5 мільйонів гривень. Це кошти з міського бюджету. Це вже 4-те відділення, яке ми ремонтуємо на території 7-ї лікарні за останні роки. До того ж, в даний час ми розробляємо проект повного капітального ремонту всієї 7-ї лікарні з урахуванням тих відділень, які ще необхідно відремонтувати, з урахуванням утеплення всіх фасадів та благоустрою території. І в цьому році ми плануємо розпочати реалізацію цього проекту. Також ми подали в Київ на конкурс за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку капітальний ремонт 8-ї та 9-ї лікарні. Загалом 7-й міські лікарні обслуговують майже 3 тисячі пацієнтів на рік. Це мешканці не лише Кам'янського, а й прилеглих населених пунктів. Марія Требушенко, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».